Вітаю! В ефірі новий проект телеканалу НТА «Правда у Христі» і я його ведучий, отець Юстин Бойко. Сьогодні третя з черги програма цього нового телепроекту, і в ній ми спробуємо з вами розглянути тему, яка є дуже давньою, такою давньою, правдоподібно, як є остання історія 2000-ліття християнства, але особливий спосіб вона є актуальна протягом останнього століття. Це є тема відносин між християнином і політикою. Виникає питання, чи може християнин брати участь в політичному житті чи ні? Адже якщо подивитися на Євангелії, то Христос, Спаситель світу, який прийшов до нас, щоб нас спасти, проповідує нам добру новину про Царство Боже. Відповідно, християнин є тим, який слідує науку Ісуса Христа, і здавалося, на перший погляд, він нічого не має спільного з цим світом, в якому ми живемо. Проте, у своєму посланні Христос звертає увагу на те, що кожен християнин зобов'язаний змінити обличчя землі, проповідуючи добру новину про Царство Боже. З цього виникало, що християнин не може бути інертним супроти всього того, що відбувається у світі, але активним учасником цього процесу. З цього виникало, що і політична сфера не може бути такою, в якій забракне присутності Божого Слова чи Слова християн у цій сфері. У класичному розумінні політика – це є мистецтво управління спільнотою задля спільного блага. Цього розуміння терміну політика надав колись Арістотель у своєму трактаті про політику, який, по суті, є першою спробою філософського осмислення держави як такої. Однак, коли ми перекинемося в сучасні українські реалії, то побачимо, що термін політика не завжди має таке яскраве і добре забарвлення. Відповідно, люди, які займаються політикою, у більшості випадків є такими, яких народ не до кінця бачить у доброму світлі. Зрештою, щоб у цьому переконатися, вистачає розпитати людей. Погляньмо, будь ласка, на опитування, яке ми провели серед львів'ян на тему, що для них є політика і хто такі є політики. Стараюся не цікавитись політикою, наскільки це можливо. Щоб зберегти спокій душевний. Не дуже позитивно ми ставимося до нашої політики. Тому що наша політика нічого ще не зробила для людини і для народу. Негативно. Тому що їхня думка і те, що вони роблять, навпаки, дуже псує нашу країну. Тобто нічого доброго вони ніколи не зроблять для нас. Багато політики? Та то сміх. Та нам стидно, старим чоловікам сивим стидно, що таке в нас робить на Україні. Всі вони погані. Хто би не прийшов, нові, старі, їх треба всіх міняти до одного. То є страшні корупціонери, більше нічого про них не можна доброго сказати. А що насправді собою являє політика, якою є українська політика? І що потрібно зробити для того, щоб вона служила народу? Ми вже традиційно до нашої студії на зв'язок запрошуємо наших гостей. Сьогоднішнім нашим першим гостем є професор Українського католицького університету, керівник програми «Етика, політика і економіка» Українського католицького університету пан доктор Юрій Підлісний. Пане Юрію, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дуже дякую, що вийшли з нами на зв'язок. В сьогоднішній нашій програмі ми розглядаємо тему відносин християнин і політика. Чи може християнин, зважаючи на свою місію у світі, брати участь в політичному житті, яке, на думку багатьох сьогодні експертів, зрештою не тільки, є таким явищем, яке не дуже добре бачиться, не в дуже добрих кольорах. На вашу думку, який стан є сучасного українського політикуму і чи є місце для християн в
тому світі української політики? Почнімо з того, що якщо людина є вільною, якщо людина є громадянином, то вона мусить займатися політикою, інакше політика займеться нею. Якщо людина є вільною, а християнство – це є релігія вільних людей, і Христос говорить про те, що немає ні вільного, ні раба, ні грека, ні еліна, ні юдея, ні еліна, він говорить нам про те, що ми є свобідні і відповідальні за власну долю. І якщо ми віддаємо іншим заняття політичними справами, то ми іншим передаємо відповідальність за нашу долю. Тепер, що стосується християнина. Християнин зобов'язаний освячувати, верніше, скажімо так, не зобов'язаний, він покликаний освячувати своє життя і життя довкола. А раз така справа, то християнин повинен вносити дух Христової науки у повсякденне життя, в суспільне життя, а в суспільному житті це можна зробити тільки через інструмент політики, через участь у виборах, через участь у різних заходах. А коли хтось говорить, наприклад, як зараз дуже часто говорять, що політика – це брудна справа, це означає, що її роблять брудні політики. Чисті політики роблять політику чистою. І якщо ми хочемо мати інакшу ситуацію в Україні в політичному житті, якщо ми хочемо її бачити як служіння спільному благові, а це є основа вчення католицької церкви про суспільні справи, то ми повинні йти в політику і вносити відповідний дух у політичне суспільне життя в Україні. Пане Юрій, а на вашу думку, які найбільш чесноти є запотребуваними сучасному українському політикуму? Тобто, якими цінностями він повинен жити, які є найбільш актуальними? Ну, найперше, для політика важливо це є справедливість, служіння спільному благові, відповідальність. А найголовніше – це розуміння, що суспільство складається із людей і родин. І тому гідність людини, служіння гідності людини, людській свободі – це є найголовніше. А от під сучасну пору дуже багато є таких, які закидають церкві, що вона забагато втручається у політику, що представники церкви немовби творять політику тощо. На вашу думку, де є межа відносин між церквою а політикою? Адже коли йдуть вибори, то відповідно ми всі закликаємо людей до того, щоб йшли голосувати, виконуючи свій громадянський обов'язок. З іншої сторони, як опісля той громадянський обов'язок можна якимось певним чином проконтролювати? Іншими словами, де є межа відносин церква і політика? Я би сказав таким чином, що церква не повинна брати участі безпосередньо у політичному процесі. Тобто ні священник, ні єпископ не повинен закликати голосувати за того чи іншого політика чи за ту чи іншу політичну партію. Церква в політичному процесі повинна стояти на сторожі гідності людини, свободи і справедливості. Це є обов'язок церкви – турбуватися про людину і її спільне благо у суспільному вимірі. Це вся відповідальність церкви. А кожен окремо християнин, який чує себе відповідальним за політичні справи, то він вже може брати участь у політичному процесі. Мене особливо непокоїть, коли політики перед виборами пробують підкупити окрему парафію, окремого священника, чи пробують взагалі отримати підтримку ієрархів церкви. Це вже є брудно. І боляче, коли іноді бачиш, що окремий священник чи єпископ чи купується на це, чи з несвідомості своєї щось робить таке, що потім використовують політики на свою користь. Зрозуміло. Пане Юрій, а от дивіться, кожного того, кого народ вибрав до участі в політичному житті, ми автоматично називаємо політиком. Проте, коли мова йде про медиків, про, скажімо, людей іншого фаху, то вони здобувають певну освіту. Натомість не всі люди, які вибираються народом до участі в політичному житті, є тими, до яких можна пристосувати титул політик. Як на вашу думку,
можна поправити цю ситуацію, щоб у політику дійсно йшли люди, які знають свій фах, які знають, до чого політика покликана, яка її місія? Я би дав відповідь таким чином, що у політику повинні йти люди, які почувають себе зрілими до звершення суспільних процесів. Не обов'язково мати спеціалізовану освіту політологічну чи економічну. Достатньо мати життєвий досвід і, скажімо так, назвемо це громадянську суспільну мудрість. Проте набагато було б, напевне, ефективніше, якби політик, який себе вже відчув громадським чи політичним діячем, отримав теж і фахову освіту. Я, як приклад, можу назвати дуже гарні школи політичні Франції, школа національної адміністрації чи інститут політичного в Оксфорді, факультет суспільних наук, де є політологічні програми. І може це прозвучить як реклама, але в Українському католицькому університеті цього року теж починається програм з політичних наук, яку ми назвали «Етика, політика і економіка». І саме ця програма покликана зробити свій внесок у те, щоб наділити свідомих наших юних громадян тими інструментами, завдяки яким вони би могли здійснювати ефективну політику в Україні. Тобто, наскільки я розумію, це мало бути наступне моє питання, чи оця нова програма, бакалаврська, яку ви очолюєте при кафедрі суспільних наук Українського католицького університету, повинна стати підґрунтям для майбутньої політичної школи? Так, ми хочемо її зробити такою політичною школою, яка буде робити свій внесок у підготовку політиків, лідерів на різних рівнях України. І головними ключовими моментами у цій програмі – це є відданість цінностям, відданість гідності людини і багато-багато практики. Пане Юрію, і на завершення таке питання. Скажіть, будь ласка, от ми всі проживаємо у Львові, є учасниками всіх процесів, які відбуваються у цьому княжому граді. Воно має свою специфіку, коли брати, скажімо, гамму різних міст України. На вашу думку, що саме Львів, як одиниця того суспільства українського, може внести в сучасну українську політику позитивно, щоб її, не мов би, очистити і внести щось нового? Ну, Львів завжди був тим мотором, який провадив Україну спочатку до незалежності, потім в проєвропейському напрямку. І я думаю, що Львів збереже за собою ту силу, яка буде провадити нас до такого цивілізованого процвітання в Україні, де буде шануватися цінності. І мені здається, що Львів для цього має усі шанси. Це є місто, в якому добре розвинута і наука, добре розвинуті громадські організації. І що мене особливо тішить, що у Львові є дуже хороший діалог між громадянським суспільством і церквою. А саме те може стати запорукою для того, щоб наче в лабораторних умовах напрацьовувалися різні проекти і стратегії для розвитку України. А скажіть, будь ласка, пане Юрій, таким останнім словом, чи не здається вам, що криза сучасних політичних партій полягає, мабуть, у тому, що в них немає чітких ідеологічних систем? І саме коли християнин як політик входить у політичне життя, то, приносячи певні цінності, він може стати таким, немов би, будівничим своєрідної ідеологічної системи партії, адже без ідеологічної системи партія, по суті, залишається тільки споживацькою системою. Отже, ви заторкнули надзвичайно серйозну проблему українського політичного життя. Я теж належу і до політичної партії, і я завжди говорив навіть на рівні наших внутрішньопартійних дискусій, що партія без системи цінностей, з якої випливають принципи, а з тих принципів повинні випливати програмні документи, така партія без
такого інструментарію. Вона приречена залишатися виключно групою людей, навіть якщо це дуже хороші люди. Але в такому випадку партія для того, щоб могла зберегти своє існування, вона мусить орієнтуватися виключно на лідера. А партії лідерського типу не сприяють, на мою думку, розвитку сучасного українського суспільно-політичного життя. Це можна змінити шляхом приходження людей, які мають відповідні світоглядні орієнтири, в політичне життя, але без змін законодавчих щодо будівництва партії. Ми не виконаємо цього завдання насправді. Пане Юрію, дуже дякуємо за цікаву розмову. Нехай Господь щастить у вашому дальшому починанні щодо розвитку майбутньої школи української політики. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дуже важливим, як на мене, фактором, про який згадав пан Юрій Підлісний, є те, що люди, які займають політичні становища, повинні все ж таки мати належну освіту, щоб сповнювати свою місію. Очевидно, що підставою політичного служіння є згода з сумлінням і збереження законів справедливості. Проте відповідне приготування, воно також є важливим. Другим сьогоднішнім нашим співрозмовником є людина, яка є журналістом Радіо Свобода. Довші роки вона займається дослідженням спадщини митрополита Андрея Шептицького. Людини, яка у свій час була такою, що мала вплив на різні сфери життя українського суспільства. Тому давайте поговоримо з нею. Пані Галю, вітаємо сердечно, слава Ісусу Христу! Вітаю, слава навіки! Пані Галю, в нашому сучасному українському політикумі є дуже багато партій, які у своїх назвах мають титул бути християнськими партіями. Дуже багато партій такими, які у своїх програмах декларують вірність християнським цінностям. Проте якість української політики, незважаючи на таку чисельну присутність християнських партій чи ідеологій, на жаль, не змінюється якісно. На вашу думку, що є причиною такого стану речей? Все дуже, дуже просто пояснюється. Сьогодні в українському суспільстві на зґалтах є велика відсутність культури. Культури політичної, відсутність головних базових речей у житті. Це цінності, на яких би мала будуватися держава. У нас не може бути якісна політична партія, якщо маємо проблеми, скажімо, із вибором цих людей. У нас люди високоморальні, люди, які справді достойні і гідні, на сьогоднішній день не можуть пробитися у високу політику. Це є просто нереально. Люди, які там є різними там членами партії і так далі, там з певними засадами моральними, вони дуже швидко розчаровуються у цих партіях. Сьогодні ми маємо ситуацію не політичної там культури чи якісної політики загалом в державі. Ми сьогодні маємо елементарну боротьбу грошей і політтехнологій. Але найгірше в цій боротьбі, яка сьогодні відбувається, це є те, що, знаючи, що суспільство бідне, що наше суспільство, люди наші є люди віруючі, так, люди, котрі ми бачимо там, ходять до церкви, люди, які будують свої родини на якихось християнських, на християнських засадах, не якихось, а саме на християнських засадах. Вони зловживають політики цими такими найціннішими речами, які є у людей. І навіть те, що ми вчули, от, наприклад, мене шалено обурює, коли у Львівській міській раді молитва звучить. Так, раніше капелан приходив, а в останні депутати читали молитву. Після того відбувалися незрозумілі там ситуації і не зовсім завжди чесні земельні питання там відбуваються. Вже говорять про те, що треба законопроект і читати «Отче наш» у парламенті. У людей хочуть навіть забрати це найчистіше і викрасти з
вони ще може бути. Мене обурює будування церков і розмальовування перед виборами. Але наші люди мають бути мудрі. Вони мусять ходити на вибори, вони мусять розбиратися в цих списках і обирати гідних людей. При тому, коли приїхали, їм вже збудували цю церкву, то не означає, що за цю людину слід голосувати. Оця відсутність загалом сьогодні в Україні культури такої та проблема з просвітництвом, це і є вислід того, що ми маємо в політикумі і у всіх сферах сьогодні в українському суспільстві в Україні. Пані Галю, а якщо дивитися на політику, дійсно дуже багато вважає її суцільним брудом, і немало людей стверджує, що дуже достойні люди йдуть в політику, однак повертаються вони іншими. І виникає таке риторичне запитання. Чи є сьогодні потреба в тому, щоб християни, миряни, які мають відповідну освіту і мають довіру народу, йшли в політичне життя? Чи обов'язково їм йти в політику для того, щоб змінити країну? Чи, можливо, їм, християнам, слід триматися осторонь політичного життя? Ви знаєте, я не вірю в такі речі. Коли людина сьогодні була порядна, гідна, а завтра потрапила в політику і стала негідником. Ви знаєте, людина, якщо має закладене гідство і актуальність, то воно в неї буде виявлятися залежно від обставин. Я не вірю в те, що людина може змінюватися від ситуації, але внутрішньо вона залишається така, в який стержень у ній є. Як на мене, тут є дві проблеми. Мені видається, що все ж таки люди, так, моральні, люди там духовні, освічені, передусім освічені люди, вони мають іти в політику. Бо навіть одна людина, а тим більше сьогодні ми маємо унікальну ситуацію, ми маємо місцеве самоврядування, люди можуть вибирати гідних голів сільських рад, на місцях гідних людей, і оцими маленькими громадами на місцях вони можуть змінювати ситуацію. І таких прикладів сьогодні є тисячі. Чи потраплять ці люди у високу-велику політику? Це вже є питання з огляду на виборчі законодавства, які нам сьогодні пропонують і так далі. Тобто це вже залежить, знаєте. Але на місцях об'єднуватися і на місцях змінюватись, починаючи від зміни там в селі, дороги там, чи скверику для дітей, чи квітника, чи не крадіжки землі на рівні там села, району, міста, люди це можуть. І люди, по-перше, є зобов'язані це робити з огляду на ті сотні втрат, які понесла Україна під час Майдану, і коли щодня в нас або важко поранені люди, або вбиті люди. Тобто українці не мають права сьогодні бути безвідповідальними. А от є наступне питання. Дуже часто церкві закидують в те, що вона втручається у політичне життя. З іншої сторони, дуже багато міських рад, обласних рад, і ви навели приклад цього, кличуть до себе капелянів, які розпочинають засідання тих рад, на яких діються різні речі. На вашу думку, чи є доцільною присутність капеляна у таких установах, коли заздалегідь вже може бути відомо, що там прийматимуться речі, які впряму протиставляються не то що християнським цінностям, але не раз елементарно людським. Ваша думка особиста? Я в цьому є дуже і дуже категорична. Капелан і молитва в сесійному залі не мають бути. Крапка. Хочеш молитися, молися внутрішньо, молися вдома, іди до церкви. Показуха з рівнем сучасної культури у залі, це є категорично ні, ні і ні. Не потрібно людей забирати, власне, ото найчистіше, і те, що кожен має в собі найінтимніше, це є віра в Бога. Не потрібно в сесійному залі осквернювати ще й молитву і Бога.
Дуже дякую, пані Галю, наостанок. Ви довші роки займаєтеся дослідженням і популяризацією спадщини праведного митрополита Андрея Шептицького. У своєму часі митрополит Андрей Шептицький був унікальною особою, який мав вплив на різні сфери життя суспільства, в тому числі на сферу політичну. На вашу думку, який заповіт митрополит Андрей Шептицький залишив по собі, що ним сьогодні можуть скористатися українські політики? Варто лише відкрити Шептицького працю «Як будувати рідну хату». І там все чітко сказано. Мова робить націю, віра робить націю. Якщо ти є в політиці, ти маєш бути в політиці таким, як ти є вдома, а не бавитися, знаєте, як сьогодні бавляться у вар'ята. Будь-яку працю, яку ми візьмемо митрополита Шептицького, ми знайдемо відповіді на питання, які ми маємо сьогодні. Шептицькому було набагато складніше, аніж нам, тому що він мав набагато більше проблем і було набагато складніше тоді життя, аніж ми маємо сьогодні. Пані Галю, дуже дякуємо, нехай Господь щастить у вашій праці. Дякую. І так ми послухали думки двох людей, експертів, про те, чим є політика, якою вона є, якою вона повинна бути. Очевидно, ми говорили у контексті української сучасної політики. Коли спробувати так підсумувати, потрібно звернути увагу на те, що досить небезпечним явищем у сьогоднішньому суспільстві є вкрай негативне відношення до політики як такої і політикуму. І коли спробувати розмовляти з людьми, пересічними на ці теми, то вони вкрай негативно відносяться до цього. Чому такий стан речей є? Правдоподібно через те, що політика перестала виконувати свою первісну роль – служити загальному добру народу, а також поодинокій людській особі. Ми згадували в нашій розмові з паном Юрієм про філософа Арістотеля, який заклав основи першої філософії держави. Так ось, у його концепції основою держави є сім'я. Відповідно, скупчення сімей чи спільнота сімей становить те, що ми називаємо державою, але в основі є її сім'я. Коли мова йде про сучасний український політикум, здається, він хибить в тому, що віддалився від певних основ морально-етичних. І через те партії не є такими, які служать отой поодинокій особі чи спільноті осіб, але виконують певного роду замовлення. Не можна, очевидно, взагальнювати про всіх партій, але в більшості випадків так народ їх сприймає. Але повернімося до суті нашого запитання. Чи християнин може брати участь у політичному житті? Відповідь тут є однозначною. Про те хтось скаже. Але Христос не проповідував цього. Христос закликав християн до того, щоб вони слідували за ним, носячи свій хрест. Правда, коли ми поглянемо на Євангелії, то побачимо досить часто, що Христос Спаситель уникав мислення політичного про нього. Євреї очікували Месію, але бачили його як політичного вождя, який прийде, зорганізує військову коаліцію, вижене римлян і, відповідно, стане царем Ізраїля, а апостоли в його царстві будуть немовби міністрами. Христос візії такій Месії досить протиставляється. Саме тому він каже апостолам, що моє царство не є з цього світу. Проте завдання, яке ставить Христос Ісус перед апостолами, є таким, що вони мають змінити обличчя землі. А це означає, що немає такої сфери діяльності людини, в якій би не могло бути присутності Божого Слова. Коли
папу Франциска свого часу. Запитали про те, чи християнин повинен ангажуватися в політичне життя, то він відповів так, ствердно, християнин повинен. Не можна творити партії таких церковних, християнських тощо, але християни повинні йти в політичне життя для того, щоб зробити його якісно новим, якісно іншим. Надзвичайно поганим явищем є те, що дуже багато людей сприймає владу як таку, яка є злою і демонічною. Згадаємо собі хоча б лист апостола Павла до римлян. У цьому листі апостол Павло порушує, зокрема, і тему відносин християн і влади. І він каже такі слова, які до сих пір є дискусійними, проте правдивими. Каже, кожна влада є від Бога чи з допусту Божого. А відповідно християн він заохочує до того, щоб вони молилися за цю владу. І коли ми поглянемо на сьогоднішні християнські богослужіння, то в них молитва за владу є складовою частиною. Очевидно, що є величезною спокусою думати, що за допомогою політичного інструментарію можна осягнути всі цілі. Цього неможливо зробити, і зрештою це є одна зі спокус диявола, які він ставив перед Христом, коли той був на пустині. Пригадуєте момент, коли до Христа приходить диявол і пропонує йому всі царства світу, всю владу, за умови, що він йому поклониться. Хто є побожним християнином і уважно читає ці слова Євангелії, де розповідається про спокуси Христа у пустині, може зробити висновок, що ця спокуса є якоюсь такою близькою нісенітниці. Однак так не є. Коли диявол пропонує Христові владу, то він пропонує швидке вирішення місії Месії, з якою він прийшов на землю. Адже Месія прийшов для того, щоб спасти весь світ. Відповідно, маючи в руках велику владу, він би міг набагато швидше це зробити. Проте Христос не піддається цій спокусі. Адже він хоче, щоб кожна людина прийняла його особисто в серці і з вірою невимушеною. Отож, коли говорити про християн у політиці, треба ствердно сказати, що їхня присутність є обов'язковою, адже вони, як Христос каже, повинні бути світлом для світу. Коли маємо на увазі християн, говоримо, очевидно, про мирян, а не священників чи представників клиру, місія яких є зовсім іншою. Проте християнин у політиці, якщо він хоче називатися християнином і виконувати свою місію, повинен дотримуватися певних принципів і норм, які виникають з Євангелія. У іншому випадку його перебування у політичній сфері, у політикумі, буде не так свідченням присутності того, хто слідує за Христом, як антисвідченням, яке буде мати негативні наслідки в очах тих людей, які на нього будуть дивитися, які того, кого політика будуть слухати. Сьогодні хочу всіх заохотити до того, щоб в першу чергу ми всі помолилися за те, щоб Бог послав нашому народові добрих провідників на церковній і народній ниві. Адже згодімося, що якщо ми є такими людьми, що віримо, що все від Бога походить, Бог нам пошле таких політиків. З іншої сторони, пам'ятаємо, що політики – це не є людьми, які падають з неба. Вони виростають з-поміж нас. Відповідно, якими будуть українські сім'ї, якими будуть малі суспільства українського соціуму,
такими будуть ті політики, що будуть нами правити. Дай нам, Боже, добрих провідників і на церковній, і народній ниві. Дай нам добрих, ревних, жертовних політиків. До наступної зустрічі!